Ну, їй касетом, видно, підборідок розбили, 4 такі дірки. Потім звернули їй шию, зав'язали руки, рота закрили їй. І били її, знущались, видно, довго. У селі Ставище на Житомирщині моторошне вбивство. Неживою Лідію Павлівну застала сусідка, коли вранці пішла перевірити, чому та не відповідає на дзвінки. Побачене вжахнуло. Будинок був весь перевернутий догори дригом, а сама господиня лежала в купі мотлоху. Бухаю, кричу, баба Ліда, що це ж ти наробила? Кажу, що тут таке робиться? То я взяла, да, нагнулась туди, а воно там куча лежить на голові, табуретка. А тут тільки спина тако трошки і нога трошки. То я це заглянула, да, потрогала, що вже захолоджена. На виклик приїхала поліція. Мотив убивства з'ясували одразу. В пенсіонерки вимагали гроші. А як не віддала, закатували на смерть. Ви тільки послухайте, як знущалися з жінки, якій було вже 92 роки. І вони зв'язали руки, які були прив'язані до правої ноги, для того, щоб вона не подавала звуки, значить, хустинкою було закрито її рот. 7,5 тисяч гривень убивці таки знайшли. Взяли ще мобільний телефон і втекли із села. Але того дня незнайомців помітили і запам'ятали люди. Кажуть, один був у формі з шевроном охорона. Люди все-таки звертають увагу на те, хто, якщо появляється, хто на вулиці, ну, чужий. Вони побачили, по-перше, камуфляжну одежу одного з цього учасників, і друге, те саме, був рюкзачок. Ці двоє засвітилися на відео з вуличних камер спостереження, а далі сліди повели до столиці. Затримали гастролерів за 3 доби в готелі аж на Сумщині. Після скоєння злочину ми їхали в місто Київ. Де були продані викрадені речі, покупляли собі курточки, штани нові. Далі потягом вони добралися в місто Конотоп. Самі затримані полтавці. Одному 43, другому 30 років. Разом відбували покарання за тяжкі злочини і лише кілька місяців, як вийшли на волю. Обкрадали в селах будинки й дачі. Того дня тільки в Ставищі обчистили 2 обійстя. З одного будинку вони забрали фотоапарат, забрали там, забирали старі мобільні телефони. Ну, все, що попадало під руку, все вони забирали. А поки цих жорстоких злочинців шукали, налякані селяни втратили спокій та сон. Люди не можуть заспокоїтися й досі, бо таких бандитів нині вистачає. Сокіра в нас під лишком і замикаємося, чорт його знає, хотів нас і собака така в дворі. От, ми боїмося. Люди хочуть, аби вбивці їхньої старенької сусідки покарали якнайсуворіше. За такий жорстокий злочин бандитам загрожує довічне ув'язнення.